я, наприклад, заплатила за травень місяць. Заплатила за травень місяць, а тепер мені прийшло знову платити за травень. Але подзвонила, сказала, що принесіть ці копії, і тоді ми будемо вам робити повернення грошей за цей травень. От тепер я зробила всі копії, прийшла, щоб отримати повернення грошей, ті, що я заплатила за травень. Та для того прийшла якийсь додому якась бумажка, що треба перед то, за газ переоформити документи. Ну, а ми не знаємо як. В селі на пошті питали, там в селі, теж ніхто не знає. Та йду, йду в газ, тут повинен, а тут подивився, що тут все робить, йолки-палки. Ще й дощ падає, ну, попробуй стояти під дощом. Тоді би було якесь накриття, щоб люди могли десь ховатися, ну які то зручності. Звісно, ну, самі подумайте, є і зручності для людей. А має бути у нас черги людей, які хочуть повернути кошти. В більшості це за травень, ну, і хто має яку переплату. Мова йде про переплату за природний газ. Чому так сталося? В травні були нараховані, було нараховано за травень за спожитий природний газ. Люди оплатили, але відповідно до наказу Міненерго від 28 червня всіх споживачів було переведено на Нафтогаз. І 4 липня це вже проведено було у нас по інформаційній платформі. Всі нарахування були зняті, і відповідно ми зняли людям, і хто оплатив, вийшла переплата. Чи можна це зробити дистанційно, повернути кошти? Можна. У нас є на сайті зразок заяви, яку потрібно заповнити, які документи потрібно, паспорт, копія, скановані паспорт, код, картковий рахунок банківський і квитанцію. Можна підписати електронним цифровим підписом, відправити на нашу адресу. Ми заяви електронні також приймаємо. Кошти ми повертаємо, ну, по даті, по мірі поступлення заяв, але зараз заяв дуже багато. І відповідно, трошки перерахування затримуються, тому що ми не встигаємо навіть все опрацьовувати за день. Всі заяви треба завізувати, ще раз переглянути. Набити по кожному реквізити це займає дуже багато часу, але ми повертаємо людям. Рахунок 97 за Нафтогаз. Скажіть, там тільки я тут адресу не прийняла. Я написала місце.